Дами без проблем освоюють і професії, які до недавнього вважалися суто чоловічими, встигаючи при цьому і кар'єру будувати, і про сім'ю піклуватися. Про те, чому жінки обирають незвичну для них роботу, знає Дар'я Пшенична. Практичне відпрацювання навичок, військово-медична та вогнева підготовки – рукопашний бій. Саме цьому пані Тетяна навчає військовослужбовців. Вже шостий рік вона щодня перетворюється із люблячої матусі та турботливої дружини у серйозного та відповідального інструктора. Характер трішки змінився, тому що, ну, як не є з чоловіками працювати, все одно це все одно по-своєму, тому… Так, трошки приходиться закалятися, скажімо так, щоб можна було працювати в чоловічому колективі. Працюючи переважно із чоловіками, каже, дискримінації не відчуває. Навпаки, лише підтримка. І на своєму досвіді доводить, що жінки ладні впоратися із будь-якою роботою. Інколи навіть краще за чоловіків. Жінки, мабуть, більш витривалі, стресостійкі, тобто вони… Можливо, за рахунок того, що це жінка, в них трішки друге розуміння. А ось ця дівчина в погонах – патрульна Дніпра. Щодня вона патрулює вулиці міста та слідкує за порядком на дорогах. Ще 5 років тому без вагань прийшла на службу. Переконана, поліція – її покликання. Я ніколи не хотіла, щоб це була просто звичайна робота. До поліції я пішла в 2015 році у дуже складний для нашої держави період. Мені хотілося приносити користь своєму місту та своїй країні. У цій роботі доводиться долати різні складнощі служби, ділиться Анжеліка. Інколи навіть ризикувати життям. Головне – навчитися розрізняти робоче життя від особистого. Перш за все, не потрібно труднощі, якісь ситуації, що відбуваються на роботі, як сказати, приносити додому. І тоді ти вдома залишаєшся звичайною жінкою, а на роботі ти офіцер поліції. А на цю жінку всі реагують по-різному. Хтось дивується, а хтось напружується. А все тому, що ця блондинка – кермувальниця дніпровської маршрутки. Вона так подошу, жінка. Ні, я не їду. Ну, не їдеш і не їдеш, що я як-то нормально відношусь до цього. А взагалі… Очень, практически каждый выходит с машины. Спасибо большое, спасибо огромное. За кермо маршрутки автоледі Світлана вже майже 8 років. Окрім управління автомобілем, на її жіночі плечі випадає і його обслуговування. Та не дивлячись на це, роботу свою обожнює. І без постійного руху не уявляє свого життя. Мені моя робота дуже подобається. Мне это самое все равно, даже если пробки, даже если что, приехала, отдохнула, чуть-чуть тебя попустила и все, и ты опять едешь, и ты, у тебя опять все красиво, все хорошо. Ось так жінки на власному прикладі доводять – у 21 столітті можливо все. Головне – йти за своєю мрією повз усі гендерні стереотипи та робити свою роботу з любов'ю. Жодного разу не пожалкувала за зроблений вибір. Як на своєму місці. Прежде всего, робота должна нравиться. Вона мені нравиться. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».